Я дивлюсь на свою аватарку і подумав, що мені потрібно змінити аватарку, так? Трошки. Вже. Час. Вже. Я не бачу твою аватарку. Я не розбираюся, як дивитися аватарки. Я бачу у Миколи, в нього коричнева така аватарка і М. Коричнева, як колір чого? А в тебе просто чорна ніндзя. Ти ж ніндзя. А, точно. В тебе тупо чорна яка штука. Угу. А в тебе ти бачиш свою аватарку? Я зараз дивлюсь вообще в Ableton, понял. А ну і зараз я теж подивлюсь в Logic. Хіба пишеться чи не пишеться. Ну ладно, немає значення. Короче, що, привіт, мене звати Венді Шмар, зі мною Сергій. Сергій, скажи, хто в нас в гостях сьогодні? В нас сьогодні Олівка Таут, головний український репер Дніпропетровщини. Олівка, привіт! Привіт! Привітик, сука! І ми сьогодні будемо спілкуватись і підбивати ітоги, підсумки. Результати, підсумки. Ну, бачиш, русифікований Київ, і я ось так і спілкуюсь. Угу. Суржиком буду. Це не суржик, це багато русизмів. В нас ми підбиваємо підсумки. Підсумки 20-го року по альбомах українського репу. Так і є. Так, ми їх послухали і будемо говорити трошки. Я просто вчора почав всі слухати альбоми, в мене навіть трошки закипів мозок, тому що я так багато останнім часом не слухаю репу. Я там можу послухати в день один альбом в сукупності, якщо там... треків 10. А як ти слухаєш альбоми? От є люди, які, знаєш, там, типу, я послухав альбом, а насправді вони там просто включили на фон і пішли там або ванну, знаєш, займатися своїми справами. А є ті, що так включили альбом, сіли, коротше, настроїли собі звук, і прямо, от, знаєш, в кожний звук, кожне слово намагається врубитися. Як ти слухаєш альбом? Ні, ну я так не слухаю, я слухаю в навушниках музику в основному. І цілеспрямовано. Я взагалі мало музики слухаю, ну відносно того, що я раніше слухав. Тому якщо я сідаю слухати музику, то я включаю цілеспрямовано якийсь матеріал, який хочу послухати, і тому я дуже уважно слухаю і тільки в навушниках. Більше я ні на яких системах, ні на моніторах не слухаю музику. Іноді я слухаю музику на студії, щоб... слух тренувати. Я якісно там флаг, якийсь американський реп включаю і починаю слухати. Ага. Референси там якісь вислуховувати. А так в цілому просто слухаю в AirPods-ах по дорозі до метро. В метро я вже починаю слухати якісь там відосики дивитися. Тому що там музику складно слухати. Ну так, у ж в Києві є інтернет в метро. Вам класно. А ти, Оливка, як слухаєш альбоми? Зачасту я їх слухаю, якщо, більшу частину я пробожу в дорозі, тому в вушах, а коли є можливість вдома, то я навалюю на колонки, сідаю на диван, коротше, і отак слухаю. Дістаєш бонг і починаєш слухати музичку. Я приблизно уявляю, що ти сідаєш на диван з бонгом, включаєш якийсь Cypress Hill і слухаєш альбом за альбомом. Ну, якби вони новий альбом випускали, то було б класно. Чого? Біріел там постійно випускає треки. Ну, не Cypress Hill, але Біріел трошки звучання. То останній у них коли виходив, я вже не пам'ятаю, давненько, 3 роки тому чи коли. Ну, не суть, у нас ж про український хіп-хоп, так що. Чого? Ні, в нас ні, нема різниці. В нас ти наче, що ми підводимо ітоги, тебе потім виправив Шмара, що не ітоги. Потім ми почали розмовляти, що у нас русифікований, чи як він там називається, Київ. Ну, коротше. Дніпро теж русифікований дуже. Навіть більше, мабуть, ніж Київ. Та ні, ти що гониш, Дніпро це повністю російськомовне місто. Дуже дивно, що ти українською робиш. Так, в неї є російською. Я слухав, до речі, я знайшов твій SoundCloud олдскульного ніндзя, то в тебе там
Да, на ній це треки написала шестирічної конечно. давності, там є залетіно. Знаєш, що ти мені твої старі. Да. Так, якщо вже мова за це зайшла, то мені здалося, що в тебе дуже величезний бекграунд. Я собі так думаю, що я точно не знаю. Я, чесно кажучи, взагалі нічого про тебе не знаю. Але мені здається, що ти вже давно фішка, дуже робиш музику, і мені твоя от, та творчість на російській мові навіть нагадала трішки мене раннього теж. Дуже похоже. Чуєш, можу розказати? Тому що ти теж робив на російську мову. Так, так. І звук дуже похожий. Вона теж андер такий майже як в мене робила. Я пам'ятаю, у тебе був альбом не формат, я не пам'ятаю його назву, але я пам'ятаю пісню з 90-х. Бля, я і так задерла до дир, ти просто не представляєш. Я ходила, коротше, всім кидала, каже, бля, це не те, це говно. Ну, нормальний трек. Ну, дякую. Чуєш, то розкажи коротеньку свою історію. Дуже цікаво, я думаю, всім дізнатись, ми про тебе нічого не знаємо. Ну, як ти почала музику робити? Може, про дитинство своє розкажеш, як в Дніпрі дитинство було? Ну, взагалі, я поміняла за все своє життя 5 ніків, хоча ж літала, мабуть, це вже 6-й. Музику я почала робити десь років з 12-ти. Половину дитинства я провела в селі, іншу половину і продовжую проводити її в Дніпрі. Ну, підлітковий вік, нові знання, музика з району, граю з колонок, реп, почула, понравилось, зробила. І все, ну, коротше, такий, знаєш. Чисто по-чорному. Почула музику на районі, що роблять пацани і все. А є така історія, що в тебе там, значить, батько вживав крек, а ти мусила... А мамка його варила, так? А ти мусила працювати в стриптиз-клубі, там потім... Воу, Сергій, ти що? Ні, я просто... Таку якусь архетипічну історію американського репера розповів. То есть Cardi B на мінімалках, да? Точно, це я пересказував Cardi B біографію, думав, може в тебе схоже. Ні, не схоже. Я працювала в стріп-клубі, але працювала адміністратором. Серйозно? О, чекай, це хтось нещодавно теж розповідав, що він... А, я знаю, це комік російський Сергій Орлов. Він працював в стриптиз-клубі чоловічому звукорежисером. Нормально, я там теж була і адміністратор, і звукоінженер. Ну, бачиш, це вже близько, близько до реп-індустрії американської. Так, да, хасл. Ось, ну, якщо ми вже про олдскул трошки почали, і олдскульний ніндзя, то в нас і перший альбом, який в да. нашому підсумку, це «Довгий пес» олдскул. І ось ви слухали, як вам взагалі... Я його слухала ще коли він тільки вийшов, цей альбом. Я пам'ятаю, як дуже сильно пес підійшов, серйозно, можна так сказати, до промо свого, ще до його виходу. Я вже прям знала, коли він буде. Ну, нормально запускав, знаєш, так підігрівав інтерес. Хоча, в принципі, по назві альбому ніякого секрету не було. От, альбом прикольний. Мені подобається, що, незважаючи на те, що все-таки, знаєш, як є музиканти, наскільки вони б не хотіли, я зараз не говорю саме за хіп-хоп, а взагалі за будь-яку музику, і наскільки вони б не хотіли звучати і перебутися, да, в нову двіжуху, у них не виходить. Ну, чисто з-за того, що ну, не виходить. У пса як нема такого прям жорсткого переходу на нове звучання, але він робить це дуже так, знаєш, на свої зберігаючи стиль у своїй движухі і сучасно от, з нашим темпом, що не мейнстрім, звичайно, але от для хіп-хоп движухи, яка застряла, знаєш, там, типу, давайте нам мутанг і все інше, то для них, мені здається, ця от музика його олдскул, вона. Для них типу в новому стилі, і мені здається, що всім зайшло любителям хіп-хопу. Ну так, це такий, знаєш, протиставлення. В нього насправді там біти всі актуального звучання. І взагалі альбом ніякий не олдскул. Я б не сказав, ну, що прикол, це олдскул. Це просто так. Така іронія, що він його назвав олдскул. Але там останні два треки, вони так трошки олдскульно звучать. Зовсім трошки. Мені дуже зайшов трек «Журба». «Журба», по-моєму, чи як він там називається. По-моєму, да. Один там з
Що, може, там під кінець, там, де калірика у нього красива. І, до речі, пес один з тих, кому личить автотюн. Ну і він достатньо оригінальний. В нього от є трек «Косячок», який називається. Він це показує, що в нього достатньо хороше почуття гумору, він може там посміятись. Він там говорить про те, що ну він до «Косячок», це він як до дівчини звертається, що давай ми будемо з тобою там дружити. Ну, розумієте, типа так саркастичний такий музон. Дуже крутий трек. Він дуже, в нього в інстаграм дуже цікавий, він відосики всякі знімає, і взагалі дуже продуктивний. Він там і шоу своє робив, ну, дуже продуктивний чувак. І крутий, коротше. Ну, знаєш, і просто спілкуючись з ним, не завжди розумієш, що це стосовно того, що ти сказав, в нього є почуття гумору. Не завжди розумієш, буває, коли він буває. Жартує, а у мене коли він теж таке серйозний, було да. Разок, теж я не зрозумів. Ну, це буває таке, в творчих людей завжди має бути щось таке, знаєш. Ну так, да, мені здається, якби ми з ним спілкувалися, знаєш, частіше ближе, викупав типу, би як його. Джоні, да, Так, то так, можна так. було викупити людину. Ще я собі виділив трек «Сон», дуже крутий. Виявилося, що він... Ну, бо я альбомами музику не слухаю, дуже рідко. Я давно слухав, в принципі, зараз. Я спеціально переслухав вчора все це, що Сергій нам накидав, бо я, ну, готувався трішки. І мені сподобався «Сон», то пес виявилось, він теж вийобується, він там читає, типа, поки ти спав, ну, да. Я там трахав твою тьолку, таке всяке. Дуже круто, коротше, мені сподобалось. Тобі подобається, так, така схема, коли ти спиш? Ні, ну, ні, ну він як круто, як репчик звучить, типа, нормально він навалив. Я, там, я можу сказати... Сергій, а тобі як альбом? Да, а, я, да. Ще, я хочу, ви все балакаєте. Так багато. Я хочу сказати, що забагато балакаємо. Що ось мені дуже сподобалось інтро, це просто, ну, ось розвал. Ось інтро, він відразу заявляє так, в якому стилі буде альбом, і що цей альбомчик буде, ну, такий потужний. Звісно, альбом потім трохи просів по енергетиці. Але я можу виділити, ну, «Косячок» я виділяю, тому що я вважаю і пропагую тему, що в українському хіп-хопі потрібен якийсь, якась людина потрібна, котра буде виступати в авангарді пропаганди легалізації марихуани. Так, і... таких багато? Сьогодні. Ні, я бачу тільки поки що... Дядя Вова, Немо. Слухай, довгий хто пес. Б... Ні, вони просто, якби, вони не... Вони просто про це читають. А робити це... Ну... А як, вони мають що, бережити травку? Чи як? Мають бути амбасадором цієї двіжухи. Розумієш? Вони просто згадують, що вони там щось вживають, або ну, є в них там треки, там у дяді Вови, зокрема. Ну, але це не обличчя ось цього легалайзу пропаганди. Знаєш, як от Біріел, наприклад, Cypress Hill. Ну, це я розумію, ми вже про пропаганда. Це говорили, так. Я буду повторювати, щоб, можливо... Це спрацює як пропаганда, певно. Ось, і «Косячок» я слухав, і в мене Snoop Dogg просто. Ну, реально він так, його так легко зробив, так легко репчик робить тільки Snoop Dogg взагалі у всьому хіп-хопі. Це дуже мені сподобалось. Мені ще сподобався трек «Але», і мені сподобалось, що це така, знаєте, чистий такий постмодерн. Він взяв просто трек «П'ятниці» і ось зробив якось на свій манер. Ну, дуже прикольно, насправді. Ще тричок, такий там біток, такий як у Дорна, знаєте? Якось Дорн любить такий звук, там синтезатор такий старенький, 80-х звучить. Не пам'ятаю, якийсь тричок. Мені дуже сподобався оцей звук і цей формат репу такий. Це трошки схоже на Паліндрома. От Паліндром робить, і в нього є навіть такий трек, який перекликається з Паліндрома. Не знаю, коли я слухала альбом, і от сьогодні переслуховувала, у мене не було жодного натяку на звучання Паліндрома. Зараз скажу, це трек називається «На тусовку». На тусовку, там такі такі. Щось таке було, так. Ну так, ще трек, сама назва говорить про себе. І знаєте, що мені подобається? Що дійсно пес, коли пише реп у цьому альбомі, в попередніх він, ну, реп про реп. А саме у... Попередніх він не писав, да? Так, він не писав, він просто щось робив. Купував тексти просто у Венді Шмари. І а в цьому альбомі це тобі прилетить, Сергій.
ти запишеш, згадаєш мене в наступному треці, так? Я напишу йому текст «Діс на тебе», а він зачитає. Так, ну це ж буде навпаки мені піар. Ну так, так. В цьому альбомі багато якихось сенсів, якихось сторітелінгів. Знаєте, ось «Мама принца хотіла». Це ж взагалі дуже крутий трек насправді. Я його не відразу послухав, ось коли він з'явився в якості синглу. Я його послухав насправді там через декілька місяців і подумав, ого, щось я пропустив. Ну це реально прикольна історія така. Ну, яка описує просто... Не знаю, коротше, я давала слухати цей трек своїй мамі, їй не понравилось. Вона сказала, що на альбомі «Chill on the spot» там поприкольні є. А в тебе мама цінить український репчик? Ні, просто буває якось, ну, знаєш, так зівпали зірки, що в саме той час якось я слухала цю пісню. А, вона тільки вийшла, вона ж вийшла синглом. Я тоді приїхала в гості, і я пам'ятаю, що зайшла, коротше, на цей... «Нове покоління», по-моєму, на iTunes є збірка. І я там обмотнулася на цю пісню, і вона просто якраз мама зайшла в кімнату і така, типу, блін, що це ужас. Ну, її зрозуміло, то сенс такий, ну, не дуже приємний, ти бачиш, що там доросле покоління не дуже люблять пісні з матами. От. А до цього, я пам'ятаю, якось обмінялася з Довгим Псом дисками, я йому подарила свій альбом, а він мені «Chill on the spot». Я його якось слухала, то їй там щось, не пам'ятаю, яка пісня сподобалася. Коротше, ще стосовно цього альбому, додам, що мені подобається дві, що які робиться Пес, в тому сенсі, що він залишає есенс, в словах, так, його цікаво слухати. І один з, мабуть, і сотні українських МС, у якого є панчі, і це дуже рішає, коротше, коли ти слухаєш пісню. Буває, ти включаєш і думаєш, про що ти, що ти хочеш, вообще, що ти мелиш, іди, ну, типу, іди, я не знаю, там, забудь про реп. Добре, ну, відпрацювали. Один із сотні, почекай, чуєш собі. То довгий пес нами не розплатить. 100 українських реперів. Тобто в нас тільки один пес, коротше. Що-що? Ну, в Сергія є список 100 українських реперів. Тобто, ну, ага. Типу, у нас всього 100 хіба. Ти сказала, один зі 100, який робить панчі. Тобто, ну, коротше. Ти чого 100? Ну, 100, ну, знаєш, що в мене тут на районі є 100 штук, типу, і тільки репери не збираються. Це з тих, що плюс-мінус щось там роблять, більш професійно, якісно, що це можна хоч якось дістати туди, може і 100. А також ж, блін, ну, типу... Ні, це все нормально, просто співпадіння круте дуже. Ну, давай, Сергій, хто там наступний? Так, «Довгий пес», ми навіть трошки переборщили з таймінгом для тебе, поріжемо. В нас наступний ешелон «Колишні люди». Ось і я відразу влечу, я скажу, що Рома Майк останнім часом активізувався. Його видно і там, і... А це Рома Майк? Так. Так, Рома Майк це і він, Воха. Його група, їх там двоє чи так. Троє. І він... Ай, я вибачаюся, їх там двоє? Двоє, здається, так. Двоє. Ну, у них там ешелон. Думала, це один типу. Я чесно скажу, що мені Воха більше подобається, ніж Рома Майк. Ну, але Рома Майк мені теж подобається. Кожен по-своєму. Так, кожен по-своєму, але Воха мені трошки більше подобається. Ось. І Рома Майк, він активізувався, і дуже прикольно, що він активізувався, і він... знімає і відосики, і соцмережі починає підтягувати, альбом ось дропнув, і там він влетів, і сам влетів. І це дуже круто, тому що, я вважаю, він дуже талановитий з точки зору музичності. Насправді дуже мало музично освічених і музично якби приємних реперів в Україні. Я можу виділити, ось одразу сказати, що з точки зору музичності мені подобається «Дядя Вова», від якого альбому ми не дочекались цього року, може він наступного, бо я би з задоволенням послухав прям альбом не для того, щоб послухати його альбом, а для того, щоб в цілому його треки якісь послухали, якісь вийшли. Ось. Ну він робить, вони роблять музику на високому рівні, дійсно. У них багато було синглів, у них був «Сентиментальний», «Невпізнане лице», ще якийсь там «Захотів», так, здається, вони кидали синглами, а потім кинули альбом, по-моєму. То я, ну, поки альбом вийшов, я вже в тих пару синглів, я їх вже на пам'ять знаю, якщо чесно, я Рому багато слухав, він мені подобається.
Мені тиша подобається дуже трек. Взагалі. Мені Ваня Клименко, колись ми говорили, то він казав, що, що було б круто, якби ми з Ромою зробили групу. Було, ну, він думає, що таке би зіграла група, поняв? О, це якесь... Просто поділюсь таким, а що як казав. Воно... Є якийсь концепт цієї групи? Я просто не... Не дуже... знаю. Та я, і та я, якщо чесно, не хотів би групу. Тож просто так. Я би, знаєш, який гурт був би крутий? Вова зі Львова. Вова зі Львова. Горечка. Дядя Вова, напевно. Дядя Вова, ти, Венді Шмара, Дельта і Довгий Песо. Це був, був би, ну, нормально. Ну і Немо ще я туди дав. Просто додав реперів, які мені подобаються в українському репі. Так, типа, в прикол, ну. Я б додав ще Олівку туди, але це буде вже too much. Оливка, а як ти ставишся до альбому «Колишні люди» від Ешелон? Послухала він, щось? Да, я слухала його. Я согласна з тим, що він доволі ліричний. Що ще сказати з хорошого? В принципі, нічого з хорошого більше не скажу. Давай з поганого. Деколи буває трошки нуднувато. В одному темпі музон той грає, і деколи ну, на другому куплеті вже. Угу. Навпаки, мені здається, що музика там різна, різноманітна, а проблема в тому, що читка була, ну, от однакова. Як на першому треку він читав, так він читав і на всіх. Точніше вони. Я реально думала, що це один типок читає. Я прослухала, ну, його повністю, я навіть ні в жодному треку не помітила різницю в вокалі. Прикинь, пиздець. Буває, буває. Ну є таке, я згоден. От, і мені сподобалося те, що він вокально, він вони, вибачаюся, вокально вони дуже красиво це роблять. Я не пам'ятаю, в якому треки. По-моєму, «Сентиментальний» або «Сова». О, там дуже прикольний був приспів. І що-то, мені здається, з продакшеном, з битами, якби от поміняти більше під вокал, підлаштувати, то було прикольніше. І не скажу, що він хуйовий, він, ну, нормальний, тобто я не то, що я блюю від нього, коли слухаю, я спокійно би поставила його а на фон є, і там щось А є така щось музика, зробила. Від якої ти блюєш, коли слухаєш? Є, це Кауш називається, братан. Це неможливо слухати, серйозно. А нато там чувака, який кричить постійно, так? Ну це... Та знаєш, скільки їх там кричать, хуй розбереш, бля. Ну я кліп бачила, наче троє, певно. Ага. Ну, читає, вроді, один. Ну що таке, типу, чувак? Мені кажеться, у нього прищепка в жопі, я би не знаю. Ну це твоя думка, все нормально. Да. Що? Сказати? У нас люди приходять говорити свою думку. Ну, я ж можу їй сказати. А що сказати? Ну, шо, хто такий, що це Калуш взагалі? Ну, я знаю, що там Сючий. Ну, я можу їй сказати, що ти читаєш в Калуші? Я читаю. Венді Шмара. Ти дивилася останній кліп? Там підписано, що від Венді Шмара. А, в натурі? Останній кліп? А який останній вода. Кліп? Зараз ти скажеш, що вода нормальний кліп. Та ні, вода чого? Мені взагалі не зайшов. Я його навіть до кінця не дослухала. Не знаю, там хтось почав читати, що піздець, і я виключила. А, це, напевно, був Венді Шмара. Ні, навпаки. Венді Шмара там робив приспів. Ага. О, на приспів виключила, поняв. А, ну от все. Ну, коротше, ти не договорила за Рому. Да, за Рому, виходить, якщо за, там говорю. Так. Мені, знаєш, нагадало якогось українського Єгора Кріда на мінімалках. Серйозно? Да. А мені, чекай, я згоден, але я трошки підправлю, не Єгор Крід, а Мот. О, да. Це буде більш точніше. Угу. Ага, може я розумію, про що. Це власне, я про Мота вже забула. В цілому прикольно. Мот прикольний чувак, ну, музичний такий чувак, тому... Ну, це Рома Майк може реально прикольно влетіти в музичку для тих, хто страждає за кохання. Так. Ну, коротше, лірика йому дуже йде, так. Ну, от ми не дарма згадали про дядю Вову, тому що Вова, романтик, що Ешелон, виходить, в одній, знаєш, тематичній галузі розвиваються. І це прикольно, коли ми можемо вже казати, знаєш, там не один репер дає, а що є якась, ну, хоч їх і двоє, але все одно конкуренція, грубо кажучи, в такому стилі. Ну, але в них звучання зовсім різне.
Тобто, різна, да, але, ну... і навіть по змісту Рома більш такий страждаючий репер, а дядя Вова більш пафосний такий, Денді. Дядя Вова має взяти собі новий нік Денді, Денді Вова, якось так. Денді Зара вже зайнятий, міг би... Денді Ві. Денді Ві. Ну, було б прикольно. Ну, насправді йому вже пора змінити нік. Так, нормальний нік, що ви хочете? Не хоче людина, нехай не міняє. А ні, він тут змінить, і в нього почнеться новий етап творчості. Завжди так буває. Ну, до речі, в багатьох так. Переосмислення себе. Ось бачиш, Псюк змінив, і в нього новий етап творчості. Альона змінила, новий етап творчості. Паліндром. Олівка змінила, і в неї новий етап творчості. Все, Хоня, давай по новій. Та ні, ну, слухай. Так, от Олівка вже каже, що 5 чи 6 змінила. У мене вже теж третій, здається, чи четверте. Я, наприклад, олдскульний ніндзя не дуже мені подобається, а Олівка дуже подобається. Так само в мене. Я слухав олдскульний ніндзя, ну це вже там біти, я не знаю, то з 80-х таке музика. Ні, там є прямо олдскул. Справжній олдскул, ну, тобто не бумбеп, який часто називають олдскулом, а олдскул, який там на 808-х побудований. Ось. А просто, ну, короче, мені так. Просто я хочу сказати, що Тулим це не олдскул, це бумбеп. Ну, якщо бути максимальний, так. Типу, у нас просто, да, трошки неграмотні. Ну, але це таке, ніхто і не має знати ці визначення. Визначення придумують ті, кому вони потрібні. А в цілому музика і музика, якщо вона прикольно звучить, чому ні? Оливка, але ти достатньо жорстка така, ну, взагалі, я не чекав, що ти така жорстка. Вона ж ні. Та я ж розумію, що я буду пізділі отримувати після цього вашого подкасту. Та які подкаста? Пізділі, що? Від кого? No. Та ти в Дніпрі, там ти один український репер, можна сказати. Та я шучу, що буде получати піздюлі, у мене братували автомати. Так, ми бачили твої фоточки. Я не сумнівався взагалі в тому. Ну. Та ні, просто, ну, це ми ж говоримо, ну, типу, нахуй лояльність. Ми ж говоримо, питаємо про думки. Якщо б ви мене там запитали, як мені там пісні, да, що ви проінспіровуєте, я просто кажу, да, ні, від себе. Типу, я ж не то, що подкаст готую на Spotify там і топ 100. Я, ну, говорю те, що мені подобається, те, що я б дійсно слухала в своєму плеєрі, і те, що я не буду слухати. Ну, якщо мені не подобається, що я буду казати, що ну нормально, це просто не для мене. Це дуже круто, правильно. Ну. І ми ось з олдскулу знову стрибнемо у нову школу, і максимально нова школа – це Кречет. І його альбом «Пишність» для мене Кречет. Хто це такий, Сергій? Це хто? Хто? Де він? Це він тупо взявся? Відкриття. Чесно кажучи, я навіть не цікавився, хто це, що це. Знаєш, я вже казав, що я не хочу цікавити, ну, краще не цікавитись людьми. Ось тобі подобається музика і слухати, поки насолоджуватись цією музичкою. Бо потім, якщо ти дізнаєшся, що це за людина, ти можеш перехотіти слухати. Ось. Розчаруватись. Так. Ну, там він виявиться щось там, якийсь, я не знаю, педофіл, і ти будеш думати... Ну все, я не можу вже слухати. Знаєш, мені дуже подобається музло, наприклад, Енді Картрайта, але після того, як щось з ним сталося, я не можу нормально слухати його музичку, знаєте. Чому? Ну, ти знаєш, що сталося з Енді Тебе Картрайта? Перед очима, я знаю. Так, в мене просто перед очима, ось, просто це все, і я слухаю музику з оглядом, воно мені заважає просто. Краще б мені цього не знати, але я вже давно, там, ще коли він був невідомий, слухав його музло і мені подобалось. Ну, це... Добре, ми відволіклись від Кречета. Кречет – це максимальний фреш. Ну, взагалі, настільки крутий фреш, настільки мелодичний, настільки мелодична музика. І я ось ловлю себе на думці, що я коли слухаю таких чуваків, мені не дуже подобається оця сучасна така хвиля якогось максимально там примітивного репу. Але ось я слухаю таких чуваків, і мені здається, що це дуже круте музло, і я розумію, що серед купи лайна там є просто перли. І ось цей чувак реально робить круто максимально. В нього там такі, знаєте, приспіви прикольні. Я хочу сказати, що ось у Кречета, в нього там навіть деколи якісь слова такі незрозумілі, але вони так звучать, дуже прикольно в'їдаються в мозок. Оці біти такі
такі мінімалістичні, пластмасові такі. Ну, це реально прикольне музло, насправді. А ти не замітив, що вся нова школа зараз то все незрозуміло? Дивись, Калуш, Оливка теж незрозуміло читає. От той Кречет теж незрозуміло. Бач, всі тепер, ну, коротше, скриптоніт. Ми вже обговорювали, що в останньому кліпі Оливка такий. Це ти спеціально так робиш? В останньому? Да, спеціально. Я тому там в відосики додавала текст. Я не хотіла змінювати по подачі, тому що пісня максимально звучала б тоді, ну, не так, як я хочу, і, ну, коротше, була б галімою. Але я все-таки хотіла, щоб донести сенс, і вирішила, коротше, записати, як я хочу, і просто додати шрифт. Для мене це звучало, наче ось це так наркомани, знаєш, розмовляють, у них не зрозуміло. Так, Мозони про то і був, походу. Ну-да. Дуже атмосферно. Я зверталася, поняв, до таких людей, які так і спілкуються, вони б мене поняли, ну, знаєш, на їхній мові. Угу. Я, походу, зрозумів теж. Добре, давайте... От, а стосовно Кречета, блін, реально, от ти говорив, що Слух там вважає альбом Ешелона у 20-му році найкраще. Я вважаю, що Кречет — це номер один, тому що я включила, ну, я охуїла. Ну, мені реально сподобалось, просто 10 з 10. І теми круті, і прості реально слова, але він їх так красиво обігрує, стиль, музика, все дуже свіже. І приховуючи, ну реально, я на українській мові не чула, щоб так от класно вривалося в нову школу. Тільки єдине, що не зрозуміла, чому альбом називається «Пишність». От. Мені здається, назва, ну, бомба просто. «Пишність». Це таке слово дуже круте. Пишність. Ну, знаєш, таке слово дуже приємне. Ти його коли чуєш, тобі, ну, приємно становиться. Пишність. Давайте трошки швидше рухатись, тому що ми годину обговорюємо три. Так будемо спілкуватись до самого ранку. Брат, культурний шок. Що від себе хочу сказати? Це експериментальний такий хіп-хоп. Він зроблений прикольно, але я не зміг його слухати, ну, з задоволенням. Ну, це трошки така важкувата для мене музика, для поціновувачів, чів. Для тих, хто любить таке музло жорстке, щоб різало мозок, пилило його, по нервах грало. Ви взагалі слухали цей альбомчик? Так, да, я з тобою повністю согласна. Я послухала 2-3 пісні і я сказала, що, ну, мені хвата. Ну, типу, все понятно. Ну, от, знаєш, отут якраз ця музика не галіма і не хуйова. Ця музика реально не моя. Вона класна, але я її не розумію. Поняв? Для мене це просто простий реп, короче. Я приколовся з музона Катя Осача. Він там розганяє, що Катя Осача настільки модна, що вона буде наступним президентом. Так, так. Типа, так, непогано, ідея хороша. Але логічно, да. Так, але виконання, ну, простий реп, грубий голос, тип читає. От все, короче. Нормально, слухати можна. Я не те, що там, як казала Оливка, блював. Нормально зайшло і все. Та ну що блював? Ну я маю на увазі, що це навіть неможливо на фон поставити або там качатися. Ти включаєш і ти хочеш виключити і все. Ну, ні, у мене я на це маю на увазі блювати. Ну, коротше, ми можемо спорити про це вічно, бо в нас можуть бути різні смаки, тому це не логічно. Так, хтось, ага. Хтось слухає, наприклад, індастріал чи там якийсь дез метал. Це ж не може, ну, репер не може таке слухати, мабуть. Хоча може, щось я хуйню сподів. Чому? Може це слухати, але, ну, повні, хтось да. Може, а хтось не може, ось так. Наприклад, я, ну, до індастріал взагалі не можу слухати, дез метал можу чисто по приколу заслухати. От альбом «Брат», це, знаєш, мені нагадало, ну, не то, що прям один в один, але по стилістиці група «Вагони вважати». Виходить, рухаємось далі, все, про таку складну музику поспілкувались, і далі отой в нас світ, отой. Світ, давай, так? Так. Я не слухав. Я слухав. Мені отой зробив альбом, особисто мені, мабуть, він зробив. Напевно, так, так. Він там звертається, Сергій, послухається цьому злоні. Він в кожному треці каже, значить... Ні, в нього інтро таке, алло, Сергій, це для тебе. Так. Ти просив, я тобі записав. Ні, я маю... Тато. Альбом зроблений фірмово, круто. Ось
звучання таке американське, прям все рівно, чітко, вивірено, знаєте, точно, дотошно. Але за цією дотошністю ми, здається, вже обговорювали. Так, вже говорили, так. Ось бракує чогось якоїсь, чогось такого, щоб чіпляло. Ось чогось чіпляло, я думаю. Все дуже, ну от відмінник, знаєте, відмінник. А хочеться, щоб був якийсь хоча б 4 там з плюсом, наприклад. Угу, я розумію. Олевка, ти слухала? Що скажеш? Ну, як слухала? Мені не дуже подобається такий стиль, я там перший, по-моєму, повністю послухала, чи перший там інтро 17 секунд, не пам'ятаю. Далі поперематувала. Не моє. Ну, от я таке саме. Так, йдемо далі. От, знаєш, я не знаю, чому ти кажеш прям американський звук, тому що мені кречет набагато по-американськи звучить, там прям, ну, от класичний от реп, який чуємо, коли відкриваємо там топ 100 Америка, да, і там от пошло Роді Річ і всі інші. От, то я не знаю, я не чую такого звучання, як ти кажеш. Ну, я маю на увазі про якість звуку. Тобто не стільки про актуальність тренду. Сведення мастером. Так, ось так воно все звучить. Ну, і воно достатньо актуально. Звісно, що в кречета фреш. Ну, чистої води фреш. Максимально, от да. Що називають фреш, оце кречет. Тобто, у отой це не фреш. Це такий актуальний хіп-хоп репчик з американським звучанням. Авангард. Ось авангард — це Бітанга Блад. Тут я можу сказати, що я взагалі, мені не дуже це подобається. Mm-hmm. Що таке Бітанга Блад, Сергій? Це лейбл Аліни Паш, випустили вони всі по треку, якось так чи що? І там гості ще є. Ну, я не знаю, це лейбл чи не лейбл, я не дуже цікавився. Мені здається, це крю якесь, вони там тусять між собою і... Ну, Аліни Паш лейбл є, як він називається? Бітанга — це її лейбл. Бач, ну... Треба запитати в когось, хто більше шарить в українському репі, ніж ми. І він нам більше, скаже, ніж це... ти шарить, я не знаю, хто, Сергій. Ти вже за пару днів всі альбоми переслухав. Так. Ні, ну що, вона ж відкрила свій лейбл, по-моєму, називається Бітанга Блад, де можна приймала цих різних виконавців, там присилати демо. Був, був. Так отой туди і попав, здається. Чи якийсь там конкурс був, чи що був. Ну, я так розумію, що на тому лейблі є Збаразки, отой і ті, хто був в цьому плейлисті. Можна навіть ну, тут є 25-й кадр в плейлисті, я не думаю, що він в неї нам... На чому? На вони багато де разом тусуються, тому так? Мені здається, вполне можливо, да. Слухайте, чекайте хвилинку, в нас з'явилась людина в подкасті, яка знає, як правильно звучить нік Збаразки. Як правильно звучить? Збаразки. Збаразки. Як це? А що, не так? Ні, мабуть, так. Ми так. Просто в минулому подкасті не могли зрозуміти, як правильно. Мені подобається... Я думав, Збарський просто. Збаражський, я взагалі його волію називати. Так, може в нього і таке прізвище? Може. Слухай, кажи, як ти почуваєш? Яка різниця, як правильно? Як воліє твоє серце? Можливо. Нормально. Ну, я дивилася з ним інтерв'ю на громадському телебаченні «Чоткий кач», і там, по-моєму, Збаразький казали. Збаразький. Mm-hmm. Ну, так і буде. Але я буду Збаражський називати. Мені так більше подобається. Похід. Я пропагую ту реальну тему, що мова повинна звучати зручно максимально. Якщо не зручно щось говорити, на що про це говорити? Наприклад, як Сергію подобається слово «підкаст». Він не хоче «подкаст» говорити. Йому подобається «підкаст». Ну, але Микола просто... Як правильно? «Подкаст». «Подкаст». Сергія, це в нього «кастом», коротше, «кастомне слово». Типу. Блін, а я думала, дуже «підкаст» правильно. Та ми всі так думали теж спочатку, але виявляється, ні. Виявляється, «подкаст». Рухаємось далі, в нас поліндром, ваш улюблений поліндром, «Стіни мають вуха», це не стільки реп, скільки синт-поп, диско, там все намішано, якісь трошки, і реп там теж є, я можу сказати. Я його слухав, як він вийшов, і я його слухав ще сьогодні,
спеціально. Я скажу, що як із ядерною могилою, його потрібно слухати багато разів, щоб починати викупати це музло. Ось перший раз я послухав, мені взагалі нічого не зайшло. Сьогодні мені вже зайшло 3-4 треки, я так з задоволенням слухав. Прям мені ось подобалось, я уважно слухав біт, як зроблений, слова там вловлював. Я думаю, що третій раз, якщо послухаю, мені майже всі пісні сподобаються. Тому що така музика, як робить Паліндром, вона більш, ну, вона не фреш, не фастфуд мюзика, вона така глибока, він почав робити музичку. І там можна кожен раз щось нове знаходити і викупати там під настрій, якось в контексті щось. Ось, я можу сказати. Я не буду казати, які там окремо треки. Мені практично все сподобалось там, воно звучить прикольно. Воно звучить по-різному. Я скажу, мені сподобався трек святковий і кліп крутий. Я думаю, що він сам, бо він вчився паліндром в Поплавського, тільки у Львові, там є львівський філіал, здається. І то він вчився, по-моєму, на режисуру, він, мені здається, сам знімає все, зводить ті кліпи. Ну, він дуже талановитий чувак, в нього величезний досвід, тому він все круто робить. Але, ну, я не можу сказати, що це моя музика, щоб я її прям так слухав весь час. Вона мені нагадує щось таке з 90-х, коли я слухав там часи «Руки вверх» Таню Буланову. Ну так. Хіба що зараз, коли я їх слухаю, вони викликають в мене ностальгію, розумієш, мені є, що під них згадати. А коли слухаю паліндрома, мені нема що згадати, тому я не можу сказати, що мені близька музика. Але це не означає, що вона погана, просто мені не близька. Святковий, дуже сильний музон, там в нього є момент, як він там щось так, щось там він там так співає, і там біт ніби біт там розганяється, типу так, без басу, просто так барабани, і так весь час хочеться, щоб там якийсь дабстепчик ще додавалось, було би взагалі, вбило би, але, на жаль, його не було, тому... Будь ласка, тому, будь ласка, встав дабстеп. Чотир, мені треба щось сказати. Можеш нічого не казати, якщо не хочеш. Угу. Да, не хочеш. Добре. Ну що, не хочеш просто... Паліндром хуйня. Як то? Це... Странно, що це не я сказала. Та ні, ну просто... Скажи, ні, давай. Оливка, ти маєш це сказати, бо він достатньо вагома персона в українській музиці, тому я думаю, хто? Що важливо, хто? Що... Альона вагома. Паліндром ні. Ой, так, Сергій, не треба. А знаєте, хто? Тут. В нашому списку немає Біг Паліндром, він ж, йому ніхто не допомагав, він сам все робить. Слухайте, в нашому списку немає Біг Ростіка. Біг Ростік найвагоміша людина в українському репі. Ну, слухайте, так. І в нього альбом, ось, альбом українського репу, який я слухав, ну, багато разів. Не скажу, що 100, ну, дуже багато, і... Коли він вийшов, я його рази 3-4 послухав, і через місяць послухав, потім ще через місяць послухав, і, мабуть, сьогодні я буду теж слухати його, коли буду їхати додому. Молодець, Сергій, класно. А ти ж не вдома? Ні, я на студії. Ага. Де живеш? В Києві. На студії. Район? Район Васильківська. Я поняла, я в Києві буду метро скоро бачити. Метро в мене на студії. А, метростудія? Хорошо. Можемо в мене на студії побачитись, зібратись, ще зібрати взагалі реперів українських і повисіти тут. Можна просто. Вова, я? Бля. Ти теж прилітай. Печально. Ну, та я ми тебе спостерігаю. Прямий ефір включимо в інстаграмі. А, ні, я дякую. Так. Чого? Та не люблю я таке. Чуєш, давай, хто там наступний? Тулим і лірика вітру, червона так. Кнопка. Ахуєнний альбом. Ну, зрозуміло, зараз в тобі говорить олдскульний ніндзя. Так, зразу крутий мой. Та ні, слухай, зараз я тобі скажу назву пісні, я тобі обосну. Мені сподобалась дуже перша пісня, не пам'ятаю, як вона, там три пісні, правильно? Кайф називається. Ось, вона мені сподобалась. Перша пісня називається Кайф. Кайф мені сподобалась, а інші мені не сподобались взагалі.
Мені сподобалось всі, я звичайно. А друга, де мені повітря, там лірична пісня, там на приспіві трошечки так вокальчик виявляється. Ну, ти що, в мене мурашки пішли, я думала, заплачу. Класно, очень. Я не знаю, як пояснити, знаєш, що не так в цьому альбомі? Нахуй його знаю, ну, не Так, нравиться ти мені. не маєш казати, що не так, ну. Ні, я зараз кажу про інше. От, а що ти що подобається саме конкретно? Неможливо пояснити. Знаєш, якийсь от набір якихось емоцій і того, що ти назбирав за своє життя, там щось тобі подобається, щось ні, там жовтий колір ти любиш, красний не дуже. І так же саме в музиці. Якось назбиралося воно то все. І от в цьому опішки червона кнопка. Воно да, понятно, там і скречі, і біти доволі такі, ну, з 90-х, так зберігається. Стиль, але речитатив відчувається, що ну, знаєш, вони не просто читають так само, як весь час, а вони дійсно практикують і роблять це з кожним разом ще краще і краще. Це просто твоєму зло, Так. твій звук, і Він все. три, Це як твоє я люблю мнення, іди казати, нахуй, да? він резонує з тобою просто. Цей звук. Це музло резонує з тобою. Да, Мені ось максимально. перший сподобався трек. Я коли включив просто альбом, ось я його вчора послухав вперше. Тому що, ну, мені я не слухаю Тулим. Ну, тому що я знаю, що це, ну, ось бумбеп. Я маю на увазі, що я не слухаю цілеспрямовано для задоволення. Так, то я слухаю, зрозуміло. Я вчора включив перший, і він мені ось прям дуже залетів, тому що видно, як вони по скілу виросли. Тобто там Да, я про це і техніка кажу. дуже круто звучить. І я сподівався, що наступні два треки будуть ще потужніші. А наступні два треки вони вже просіли і якось змазались. Якби вони випустили сингл, я б прям би, ну, протащився. Ну, ось один трек, якби був, було би мені особисто було би краще. І наступні два треки мені не так Так, сподобалися. просто додавав собі один трек і все. Представши Ні, ну я ж сингл, слухав, я ж чому по не твоїй пішло. логіці треба було поміняти містами, просто перший на останній поставити. Це Можливо, Сергій би був можливо. Ну да. задоволений. Можливо, так і було. Було б Просто, круто. коротше, математика не Не зіграла тут. продумали, бач, вони погані стратегії. Так. Ні, знаєш, якби поміняла місцями, можливо, тобі б не кайф зайшов, а останній пісні червона кнопка, поняв? Так. А кайф би я тоді присів. Так, і наступний в нас Гоня. Гоня і його саботаж. Гоня, улюблений репер всія Русі. Взагалі найцікавіший на сьогодні персонаж особисто для мене, тому що він почав дуже сильно в цьому році ну, рефлексією займатися, як би сказати. І ось в альбомі це дуже сильно відчутно. Дуже там багато нерву, але мені бракує технічної складової. Ось що їх відрізняє, ну, з Паліндромом. Те, що Паліндром це дуже, ну, такий вивірений технічний чувак. А у Гоні може десь в біток пролетіти, якось ну, видно, що рядок там, наприклад, не дуже добре підігнаний під музло. Але мені подобається такий реп, як робить Гоня, тому що там дуже багато рефлексій, і він як відвертий такий репчик. Мало людей роблять ось так відверто просто. І він взагалі відвертий чувак. Нічого не приховує, каже, як є на духу. Олевка, ти що? Ну, просто розумієш, Гоня мені не дуже близький по саунду. Я так трішечки там декілька треків послухала, перемотала, повністю не слухала, тому мені важко щось про нього сказати. Добрий день, по-моєму, кліп у нього, да, виходив на Так, цю пісню так. давно. От, тільки не в цьому році, а в минулому, да? Ось я не Здається, пам'ятаю. цього року, я думаю. Я думаю, що недавно десь був він. Або просто фразочка ця «Добрий день», ну, вона залишилася на декілька треків. То кліп там, я пам'ятаю, прикольний у нього вийшов там з цим з кольором, він погрався, там ефекти такі прикольні були. А так, Взагалі, не знаю. Взагалі не скажу, тому що не слухала повністю. Мені здається, цей альбом треба якраз повністю послухати, щоб сказати точно, що, ну, свою думку стосовно нього. Але я навряд чи послухаю, тому що це, типу, не моє. Тобі не подобається Гоня? Мені Добрий день сподобався, коротше. Кажи Хто ти, бо ти говорить? ж головний. Так. Мені Добрий день, коротше, сподобався трек. Він взагалі шлягер, я думаю, дуже крутий.
і біт дуже сильний. Він там мені нагадав, взагалі весь його альбом, той нагадав мені трошки Lil Peep'а. Біти, здається, похожі, і атмосферка похожа. Але Гоня він мені і Гуфа трохи нагадав, теж в нього там, можна сказати, що всі треки одинакові, він там говорить одне і те саме, реп про реп. Тому мені, наприклад, музика Довгого Пса, вона трошки ближча, бо пес там є, він може на якісь різні теми співати, ну розумієш, міняється він щось, а в Гоні дуже похожі треки. А чого треки ти порівняв Гоню з Довгим Псом? Просто я сказав, що мені музика Довгого Пса ближча. Ні, я просто думаю, чого. Я, наприклад, порівняв з Паліндромом, ну це я можу пояснити, чому. А чому з Довгим Псом я просто? Бо вони були в групі, а чому не з Довгим? Він ж теж репер. Може тому, що вони зі Львова? Ну, добре, оце підходить. Та нема різниці взагалі. Сергію, на все треба якісь причини. Ні, можливо, є якийсь контекст, який я не вловив, я тому і уточнив. Це, ну, я без наїздів. Мені здається, може, знаєш, як ешелон Львова, ми порівнювали, що в одному так вариться. Так же само, от Гоня, Глава, так, і ціна ритму, вони якось, ну, схожі між собою. А, згоден, може, згоден. В цьому плані, згоден. На підсвідомості. Ціна ритму і Глава для мене, це, можна сказати, один напрямок репу. Ну, так, тому, враховуючи те, що вони учасники цих гуртів, тому так от склалося історичне. Так, і в нас Мольфари. Оце взагалі класний дуже альбом. Фреш, фрешевський, фрешменський, фрешувати. Я тільки не знаю жодного з них. Я взагалі, для мене хто це? Давай скажемо, до речі, хто це, ти ми так знаєш. Мольфари і все. Зараз. Ну тут підписано, я складні... не буду читати. Тут ніки. Та давай, я зачитаю. Джасмін 319, Лізард, Луї 007, Єбой, Мольфари, Пі 2020, 5 треків, 30 минут. Слухайте, взагалі... Like. Я половину не зрозумів. Що, непонятно? Ще раз давай. Що ти там сказала? Це Мамбл. Короче. То все були їхні імена, типу? Так. Дивись, Епі, назва Епі Мольфари. Так, так. Виконавці цього давай. Джасмін 319, кома, Лізард, кома, Луї 007, точка. Ясно. А на що цифри? Ну ладно, нехай. Блядь, ну, так написано, я ж не придумувала імені. Лізарда нема. Альбом мені, я як почав його слухати, я одразу викупив... Що ти хочеш блювати? Ні. Це в нас така фішка тепер буде. В мене, знаєте, націоналістичний блок. Я тепер не можу згадати жодне ім'я російськомовного фрешмена. Це Кізару. Ну, взагалі, оцей альбом, він звучить як Кізару. Дуже, дуже прикольно. Та ну, ладно. Так, ну, ось навіть ти перший трек вмикаєш, і там навіть такий, ну... Слухай, мабуть, проблема в тому, що я Кізару, в принципі, ніколи не слухала. Там натикалася на Ютубі, знаєш, на якісь його там, ну, топові якісь відоси. І я ніколи не викупала, чому він такий класний. І якось, ну, не було в мене бажання навіть більше поринути його музику. Ну, і правильно. Ну, буває, ти включаєш і розумієш, типу, прикольно, от можна покупатися. Або включаєш і теж не хочеш, тому що музика і так дохуя. Якщо ти зразу не поняв, зачем тобі ще більше про неї паритися, щось там шукати. Ну, в нього все музло хуйня, окрім останнього альбому. Останній альбом я ось послухав. Це той, що там бомбанув, да? Що всі про нього говорять? Він вийшов. І дуже крутий альбом. З точки зору музла, там дуже прикольні біти. Ну, Кізару як Кізару. І фіти, так? Да? Біти і фіти. Ось, і чуваки теж зробили там просто, ну, мені подобається музло, особливо, як вони семплюють ці сопілочки, дуже круто, знаєте, так, ці тексти. Трек Морква просто пушка. Ну, там всі можна слухати з задоволенням. Ну, але це таке, ну, фрешменське музло, його потрібно теж правильно вміти слухати. В навушниках довго не послухаєш, да. Один раз може. Дуже цікаво, хто це. Хоча, в принципі, ну, похуй. Самі, якщо, типа, захочете сказати. А то зараз дізнаєшся, що це Калуш і Гоня. Та все, це буде, знаєш, отвал пізди, дівочки. А тобі, Микола, як, сподобався альбом, чи ти не послухав? А я не слухав. Ну, послухай. А ти, я не так слухав? І не зрозумів.
Я прогуляв це заняття, вибач. Та слухай, це забагато альбомів, як не один день. Я не знаю, як вони збожеволіли все це слухати. Я не знаю, це Ну, занадто. у них дуже класна обкладинка, типу в чорно-білому фоні, Діма Цуля там. і ну, взагалі немає зайвих кольорів. Мені здається, якби вони пропили якісь носії, там диски або щось таке, було б класно, якби вони зробили вкладку, типу розукрашки, і Ага, прикольно. можна було, коротше, погратися, типу, з такою штукою. Я просто дивлюся, я так і думаю, блін, чому вони його там ну, не розбавили? Так і, знаєш, поки слухала, хотілося там щось самому домалювати, типу. Ну, коротше, класний EP. Мені здається, його треба послухати. Всім треба послухати. Він можна Всім. сказати, Всьому світу треба згоден. послухати Мальфари. Останній так буде. Я думаю, більше не буде таких релізів в цьому році. І це виходить, він замикає цей рік, тому ну, можна послухати наприкінці цього року складного, от таку цікаву просто роботу Мольфари. Прикольно. Слухай, я ще хочу, знаєш, додати. Хочу додати сюди сингл. Як же ж він називається? 6-7 тисяч, по-моєму, Немо 322. Ти Ну, слухала? так. Я просто хотів. Ти, а можеш ти додати його? Зараз у нас просто ще два альбоми. Ось. Ну, добре, ні, Куди тобі додати йому? додаємо. Немо 322. Немо, взагалі, я чекаю на його якийсь сольник. Точніше, мені навіть не потрібен сольник, хай випускає частіше треки. І Немо, він Так. взагалі дуже крутий чувак. Не знаю, я ще скільки 7 років тому сказала, що в ньому просто батя українського репу, і я досі так вважаю. Я не розумію, чому якось він залишається, знаєш, на як от став на якусь цю, як воно, блядь, сходинку. І чомусь далі у нього ну, не виходить на вийти на більш широку аудиторію, хоча музика у нього просто ну, не знаю, як це пояснити. Сказати, що вона класна, ну нічого не Я сказати. знаю відповідь на це питання. Ну, я думаю, що я знаю. Тому що він Давай. мало займається музлом, насправді. Я думаю, що він вирішує просто якісь проблеми по життю, там, ну, двішкує щось. І в нього мало матеріалу, як такого. Йому потрібно, ну, сконцентруватись над матеріалами, почати випускати, тому що він відчуває стиль дуже круто. В українському репі він найкраще за всіх відчуває стиль. Донещодавна він був найкращим, ось Кречет відчуває, але в них трошки різне музло. Він не найкращий репер, але найкраще відчуває реп, я б так сказав. Знаєш, от Кречет і Немо, я б не сказала, що вони може там дійсно відрізняються стилі, але б я б додала, що у них у кожного є свій індивідуальний стиль подання, який відрізняє їх від інших. А так включаєш і одразу розумієш там от, о, Моргенштерн, тут включаєш типу Немо. Немо просто качає, ну просто качає. Мало хто вміє Це власне. реально качнути словами. От для мене в реп-музиці саме важливе на першому місці це не слова, там нічого інше. Ти включаєш це реп, типу, це кач. Ти маєш під це просто максимально ну, відчувати вайб всієї культури, от яка от була одразу от у всіх. І на другому місці Ось слова. я ще такий декодинг зроблю Немо, бо я ну, ріс на музлі, яка розвалює, тобто там мої фейворіт чуваки, це там Special Teams, такого формату, якщо хтось знає, Slain, Evidence, Alchemist, це музика, яка ну, побудована на тому, щоб наче ти щось розповідаєш таке на серйозних їбальниках. Ось, це така музика. Ну, і вона, по-перше, качова, в неї є синкопи. Evidence, от якраз ця історія, мені здається, довгого пса. Там, ну, ні, Що мені скажеш? якось не схоже на довгого пса. Ось. Ну ладно, похуй. Ось я якби дуже багато такої музики слухав, я досі її слухаю, вона мені подобається. І ось Немо це чувак, який розвалює. Він залітає і розвалює просто на такому максимальному якби пафосі, але ну конкретно він це робить. Так жорсткий Ну, реп по такий, фактам. ну нігерський, якщо так можна сказати. Так не можна сказати. Чого? Ну, не Він же знаю. сказав, значить Ну, можна. так. Ні, до речі, про слово нігерський.
Ось я з Віталієм Панківим спілкувався. Він... Це хто? Медсайфа. Гурт, знаєш, такий український, старий, дуже крутий. Ладно, про слово ти хотів поговорити. І він знаходиться у Zulu Nation. Ви ж знаєте, що таке Zulu Nation, так? Це організація. Ну, звичайно, так. Да, він вже є більш членом Zulu Nation. І він, коли ми спілкувалися з ним, він каже, що не потрібно вживати цього слова, тому що ви не розумієте, що за ним насправді стоїть. І через що прийшли люди. І це слово люди зараз так фрівольно дуже використовують, а не потрібно цього робити. Тому я так намагаюся його мало використовувати. Але використав. Ти сам його використав, сам сказав, що не потрібно. Ну, це я, можна сказати, так вибачився зараз. Сказав, що я просто не знаю, як по-іншому пояснити ось стиль Немо. Ось реально він, наче він з Брукліну чи з Бронксу, тільки що вийшов. Ну, так. Ну, от ти пояснив. Він такий вийшов з Бронксу, зачитав українською мовою і... Виходить Немо 3-2-2. Окей, що там далі, Сергій? Далі в нас іде альбом, який я точно не слухав. Який ніхто не почув, так, Apex Юнат. Apex Юнат, і я не слухав його. А хтось з вас слухав? Просто відзначимо, що це теж подія в українському репі, альбом, який ніхто не послухав. Ні, хтось послухав точно. Я думаю, якась... Але вони вам не розкажуть. Але в інтернеті немає цього альбому. І ми далі йдемо. У нас Денді Зара, Жидачівський район. Альбом Денді Зара. Це його район? Жидачівський, ну так, так. Ну, напевно, так. Слухайте. А звідки він? Ви знаєте? Львівська область. З якого міста? Львівська область. Жидачівський. Тобто Жидачівський район. Жидачівського району. Це селище, так? Він десь в селі живе, в Жидачівському районі. Він... Ну так, я просто пам'ятаю, там були треки, там пацан села, чи якось так воно називалося. Ось. І в нього, я Денді Зару слухаю, мені подобається. Це свій формат музла. Ось. Альбом відзначаємо. Що ти маєш на увазі свій формат музла? Ну, дивись, воно не дороблено. Щось там неякісно зроблено, знаєш, недопрацьовано. Але він випускає дуже багато матеріалу. І це якби така форма репу, знаєш, як це охарактеризувати. Ось він так бачить свій шлях в репі. Тобто, якщо дядя Вова випускає один якийсь якісний трек на рік, то Денді Зара випускає 150 неякісних треків. Умовно кажучи, 150. Коротше, дивись, є Тріл, да, є Мамбл, є що там, Треп, а є Денді, да. Ну, це прикольно. Є багато прикладів такого репу, ну, знаєте, там. MC Анюта, наприклад. Але Денді Зара образиться, що я її порівняв, його порівняв, їх порівняв. Чим? Ну, MC Анюта. Вона теж випускає багато. Але мені MC Анюта в чомусь подобається. Да ні, ти що, вони взагалі максимально не похожі. Ну, Денді в біт попадає, ти чого? Ні, Денді потрапляє. І знаєте, я що скажу? Я ось переслухую восени, я переслухав всі його треки. Ну, тупо всі там, 200 треків десь. І там є просто дуже круті моменти, дуже круті ритми, знаєте, ось він щось відчуває, але він через те, що хоче дуже багато зробити, не може сконцентруватись на чомусь такому, щоб зробити реально бенгер якісний. Але я думаю, якщо він почне робити ось якісно, як я собі, наприклад, уявляю, втратиться шарм Денді Зари. Ось я так слухаю, і там є мотивчик. Мені здається, якщо він його втратить, він нічого не втратить. Та чому? Не Слухайте, я вам так скажу. Я знаю багато людей, яким подобається Денді Зара. Вони слухають. Вони просто це не афішують, а вони просто слухають Денді Зару і ось кажуть, круто, це прикольно, насправді. Закінчили з Денді Зарою, зрозуміло, прикольний альбом, чекаємо ще. Я слухав, я не знаю, ви слухали чи не слухали, мені сподобалось. Далі, я не знаю, в тому файлі я вам зазначив чи не зазначив, але я вчора ще додав Фрейс Фрезенко,
Знаєте такого чувака? Так, да, я послухала Нагло цей альбом. Знає. Фрезе, Фрезенко. Фрезе, Фрезенко. Фрезе, Фрезенко. Наголос на «е». Так, так. Він сам дав зрозуміти. Що не Фрейзе, а Фрезе. Фрезенко. Або може не Фразенко, а Фразенко він може дав. Або не Фразенко, так. Фразенко. Ну, слухала, Оливка, слухала і що? Так, це якраз той альбом, який я слухала, от... Не так, щоб вникати, а ну, на фоні. І на фон, ти знаєш, заходить як, ну, як по маслу. В тому плані, що немає от альбом витриманої стилістиці, якісь конкретні свої, він звучить свіжо і цікаво. Один трек мене зацікавив, там я, правда, не пам'ятаю назву, я теж лайк йому поставила, додавала собі. Час, може, придусь, так псом? Згадаю. Там з довгим псом дуже крутий трек, до речі, в нього. Ні, не пам'ятаю. Я просто поняв, включила і, ну, пішла там по хаті прибирати. Не пам'ятаю назву. Ну, насправді, знаєте, я от що хочу сказати про цей альбом і в цілому про його творчість. Він же режисер, він займається продакшеном відео, і він там кліпи знімає і так далі. І ось як в нього візуальна, ну, робота з візуальними елементами, з візуальними рядами, так він і створює своє музло. Насправді, якщо слухати тексти, то там всі тексти, вони дуже добре візуалізуються. Дуже багато в нього щось там про секс, якісь такі мотиви, такі пошлі. Це ж класно. Ну, класно, класно. Чи ні? А чого не класно? Класно. Просто відзначаю, що в нього дуже багато таких відвертих всяких штук саме на альбомі. Ну, мені здається, цього у нас мало в репі, тому класно, що вони. У нас дуже всі обережні в цілому. Намагаються зайвого не сказати. Ну, є таке. Ось, а НАТО, знаєте, в цьому альбомі там є парт Вікі Флоус, вона на приспіві співає. Да, вона, по-моєму, з Києва, так? Вона живе десь в Лос-Анджелесі, здається. Ні, вона в Україні. Ну, може, переїхала? Це моя суперниця з батлу, здається, так? Ні, вона та вона, була? Ну, вони живуть з чоловіком в Америці. Можливо, вони приїжджають у Львів, там. Напевно. Але в цілому, там, зайдіть в їх соцмережі, вони там в Америці знаходяться. І в неї такий... Я... Нормально, так? Що? То Пугачова була? Таке чи що? Ти маєш на увазі бас? Вона так... В неї не бас. Вона бубнить. Так прикольно набубніла на тому треку. Дуже прикольно. Так звучить... Знаєте, як звучить? Як молитви православні. Господу помогу цього... Так м'як-єнш призвучить. Ну, так. Щось таке є. Вона ближче до православної церкви. М'як-єнш ближче до, мабуть, ісламу, а вона ближче до православної церкви. Так і... Ми нещодавно ходили в неділю до церкви, і там почали читати, як вона називається... Госпел? Ні. Ну, коротше, батюшка почав читати, що там він читає. Псалми? Їх там було двоє, коротше, і один як наче читати, так я реально на подумала, що... На беках один був, чи що? Да, я реально подумала. І, коротше, один, коли начав там почитувати, ну, додавати оці от молитву, я реально подумала, що це просто Міягі включила купелу. Розпівується, так? Можна було в навушниках біток додати собі і слухати нормально, так? Ну, в цілому так. Бітбоксом треба було зразу їм підіграти. Брейк. Слава віруючим. Ти бачити в церкві. Так. І так далі. Заїжджаєш в церкву на скейті, робиш гелік і фристайл під бітбокс. Сергій, як ти так? Не можна таке говорити. Ми зробимо хіп-хоп церкву. Що? Хіп-хоп церква. І там в нас буде... Денді Зара. У нас будуть образи, там, Тупак, знаєте, Бігі. Ага, з вінками, типу, як святі. Ліл Памп. Слухай, охуєнно. Ліл Піп, всі. Всі ліли будуть. Тільки знаєш, що це? Треба ж якийсь, як це називається, молитка, і вгадайте в цій церкві, що буде в священника в каделі. Ну, зрозуміло, та. Травка. Та яка травка? Ну, звичайно, ну. Там буде ладан. А яка? Яка травка? Реп? Реп — це не про наркотики. Ну,
Перестань. Ну да, Xanax не про нас. Ну, реально. Цей співав колись, цей з головою мавпи. Я думала, це Ксерокс. Ага. Ну, Ксерокс, в нього якось так, нужен Ксерокс, такий мозоль в нього якось. Ти знаєш, як це ж в Росії заборонили, да, по-моєму, в треках використовувати... використовувати, ну, говорити про наркотики, про травку. Вони починали там заміняти, там, жирний член, курю печеньки. А так, то взагалі, то якийсь прикол там був, коли ми куримо жирний член, блядь, долбойоби, реально, як таке можна сказати? Це якась американська. Не знаю, мені сподобалось. Так, як то сподобалось, якби то якась там дівчина читала, то ж чуваки, ми куримо. А я від дівки чула. Ага. Ну, я чув, що... Інстасамка, по-моєму, у неї якась пісня була там. Ну, вона, напевно, просто... курить багато, так. Так, вона, так. Да. І цей... А, і ще, коротше, я підписалася нещодавно на... Не в тему, ну, просто поділюсь. Просто поділюсь. Да, в Телеграмі підписалася на The Flow, і новина була нещодавно, що в Росії заборонили в соцмережах використовувати мати. Ну, все. Як вам така? Тебе не викладаємо цікаво, в контакт. Цікаво, як вони будуть це обходити. Ну, ВКонтакт, подкаст наш не будемо викладати через те, що ти тут наматюкалась на самому початку. Ти теж матюкався, Сергій. І через мене теж не будемо викладати. Ну, зато в нас вийшов класний закон про легалізацію. В смислі вийшов? Легалізація медичної марихуани, все під контролем. Вже прийняли? Коли? Недавно десь? Два дні тому, по-моєму. А, я вау, як ми таке пропустили, я Сергій? Я не знаю, я слухав український реп, я все пропустив. Офіційно прийняли все, так? Ти по новинах бачив? Так, все прийняли. Ну як, мені братан скинув новину. Ну треба ще перевірити, бо те, що прийняли, ще може не до кінця і прийняли. Чи почали вже вони? Так ні, там вони ще ж, може, прийняли, лише мають голосувати. Слухайте, але це питання часу. Все нормально буде, медична марихуана, можна буде мутити собі. Там же ж, да, вони хотіли, щоб батюшка, по-моєму, сказав, і батюшка сказав. Батюшка це хто? Зеленський? Ні, ти почеш? Єпископ, так, якийсь архієпископ православний. Єпископ, а, да, вони да. Питали в єпископа, чи можна легалізувати травку? Звісно. Серйозно? 2020 рік. Ой, слухай, я зараз прочитаю. А не приводили йому рижу дівку якусь, чи вона не відьма, не питали? Ні, серйозно, питати в єпископа, блядь. Читай, так, читай. Так, є відос, він сказав, що якщо... Блядь. Дивідос, де він сказав, якщо цю марихуану будуть використовувати в медицинських цілях, а не для того, щоб покафувати, то типу, я согласен. І потім оця рижа човіха, я не пам'ятаю, як її звати. Спалили. Кіра, Кіра якась написала в Фейсбуці, що ми спілкувалися з цим епископом, і потім в Раді прийняли, зареєстрували законопроект про легалізацію. Короче, все, я зрозумів, нахуй реп, ідемо в церкву. Короче, жесть, вообще. Ну, я думаю, це зробили, бо в Україні більший відсоток людей віруючі, тому, напевно, офіційно мусив єпископ щось сказати, як він до того ставиться. Та я тебе думаю. Прошу, хто тут віруючий взагалі? Добре. А, в нас немає закону, як в Росії. Ми можемо казати все, що завгодно. Ну, да. Це в Росії там тебе можуть закрити, якщо ти ображаєш. Так ми і говоримо все, що завгодно, ми ж не встидаємось так. Взагалі. Я взагалі воїнствуючий, як це сказати, атеїст. Угу. Мені... Я не атеїст, не потрібно я не атеїст, але чому? Я противник церкви, зокрема православної. Щоб всі знали і більше мене не питали про це. Тебе ніхто не питав. Так, кому ти потрібен? Як ми його обламали, серйозно. Я оце діду в метро до мене підходять і кажуть, що ти думаєш про православну церкву? Ну. Так, так, так. Єпископ підходить, тебе питає. Ні, ти скажеш, типу, ми тут подкаст випустили, там послухаю, тому що я сказав, я більше не відвічаю. Замахався, розумієш, я заходжу, і там вже черга. 40 чоловік питають в мене кожен, мою думку. Поки кожному по 5 хвилин поясниш, це довго. Добре, ми мало такі воливки всякого розпитали, Сергій, пропоную трошки в кінці поговорити про неї, як ти думаєш? В мене було питання, в тебе є там якась банда в Дніпрі, там читаєш ти, чи лайвом багато читала, наприклад? І мені цікаво, хто такий п'яний фрешмен, це твій коріш, бо він всюди в тебе в кліпах є. Так, п'яний коріш. П'яний фрешмен. По Фрейду, оговорочка. П'яний коріш. Сьогодні весь день бідний відходить.
Цей п'яний фрешман, так, це мій братан. Він зараз поміняв ім'я, він зараз простий. Ага, я це ще Фреш, як? бачив А, простий, нещодавно. я думав простий Ні, він фрешман. був п'яний Ні, фрешман, просто а тепер простий. простий. Ну, розкажи щось про себе, розкажи. Ну що, Чи нема, запитати, пошию, запитати тебе? сплю. Ні, давай так спитаємо, в тебе є хлопець? Звичайно. А це не той, що в кліпі знімався? В чорні? Ні, це не він, я думаю. Ні, доктор. Коротше, він ноунейм, ми не знаємо твого патика. Так. Так, розкажи, чи є у вас там якісь площадки, де ти можеш вийти і почитати реп в мікрофон? У нас, в принципі, площадки є, але вони в дуже занедбаному стані. Нам треба щось з цим робити. Ми от думаємо, думали зробити в цьому році щось, але ну, з короною не дуже вийшло, короті, щось зробити, поміняти. У нас є той же самий клуб Модур, в якому проводиться тусовка, але вони в основному направлені на електронну музику. І в нас в місті більше люблять, поціновують рейв, рак джангл. От в такому стилі. Реп існує, але він існує чисто, знаєш, більш локально на кожному районі по своїм тусовкам. Коли був час цього перепаду такого зі старої на нову школу, стара школа пішла, а нова, ну як, скажімо так, стара школа пішла, не залишив після себе якогось фідбеку для нової. І вона якось будується окремо один від одного. Площадки, в принципі, існують. У нас є ще власна двіжуха, називається Funky Junkie. Вони влаштовують вечірки. Намагалися навіть робити там раз в місяць, два рази в місяць, де чуваки грають з вінілу. Фанк, брейк, все в цьому дусі. І потім на останніх двіжухах додавали ще MC, тобто музика, і розмовляли живим виступом. Стильний в тебе кліпчик вийшов, молоко мюслі, хата яка стоїть, це в оренду, напевно, якусь за міську хату взяв, чи що? Ні, молоко мюслі ми знімали на студії, це... А, бо я замітив, що хата музиканта якось, бо там гітари висять, різні інструменти на стіні. Так, це студія знаходиться в Бранському, це за Дніпром, там недалеко їхати, і там прям будинок виділений на студію, там можна і жити, там і кухня, і все, що треба. І студія знаходиться на другому поверсі, повністю це, коротше, під звук. І ми знімали там на тій території. Дуже круто. Я навіть, походу, тобі написав, що респектнув за кліп, що ти там дуже круто виглядала, і ото, як ти молоко мюслі, а як ти відкриваєш живот, і мюслі вилітають, типа, дуже круто придумали. Дякую. Ну, в цілому олівка шарить просто, як треба робити. Мені подобається, так. що в тебе стильно, стильно. І музло ти робиш, як потрібно, і про візуальні ряди. Ну, ось візуальний образ теж витримуєш нормально. Кліпці достатньо якісні, вони прості, але якісно зроблені. Так. Да, можливо, з часом. Тобі, якщо ще додати... дівок таких з тверком взагалі буде дуже реперська двіжуха. А я думала пациків надати, поняв. З чим? Чим вони будуть трясти? Ну як, чим? Ось першим пальцем. А це, до речі, можна так зробити, це в цьому буде вірусність, відео може бути. Коротше, а Олевка, ще дуже цікаве запитання. Ти десь працюєш? Теж можеш розказати? Ну, ні, де зараз ти... я не працюю, зараз музикою займаюся і... Піднімаєш гроші якісь на музиці, хоч трошки вистачає на щось? Ну, я пісні пишу на замовлення. А, понятно. Сумграйт. І тобі вистачає на життя оце? Ну, як сказати, не особо, ну так, жити можна. Ну, добре, що хоч вже щось є, що можна продати якісь там ні, кусочки. Я зараз спитаю, скільки коштує пісня? Та по-різному, в залежності просто від того, кому, яка складність. Не кажи йому, не кажи. Сергій, ти не вихований. Не можна так такі це питання не задавати. Ну, в смислі не вихован. Так, це не етично. Та в смислі, ну це як ми можемо обговорити це індивідуально. Та ні, чого не етично? Вона ж робиться на замовлення. Давай, ти хочеш пісню? Ні, наприклад, я хочу пісню. Наприклад. Ну давай, яку я хочу пісню? Я хочу бенгер. Реп? Ну, звісно, реп. А, я просто не пишу а, реп ти не пишеш реп. Рок. Ні, я, ну, поп. Починається. Ну, добре, поп.
Поп для чотирьох Хорошо. Ну, я хлопців. можу і рэп, в принципі, тобі написати, я просто так пиздану. А ти пишеш під просто ключ? В більшості поп ти заказують. Підбираєш музичку, чи як, ну, як це ти робиш? Да, я працюю з бітмейкером з Одеси, що за біт його звати. Він, в принципі, весь продакшн мені робить, і ми з ним робимо разом. Угу. Ну і скільки коштує один текст? Микола, хай вона скаже, скільки коштує текст. Що ти, ну... Ну, нехай. Може, нехай. Люди... Просто я не люблю. Для мене це питання не етичне. Так само, як спитати, чи, блядь, трахалась вона сьогодні, розумієш? Гроші – це ж інтимна штука. Яка? Кожа. Слухай, ну, добре. Ти там Дудяна дивився, тепер думаєш, через... що всім можна ні, за гроші питати. Мені не можна. Дудь питає просто, щоб показати, наскільки пафосний гість. А я питаю, тому що, наприклад, якась людина буде слухати, і їй буде корисно. От, ти так, ти просто це пафосно так подаєш, але ти питаєш так само. Та ні, та бі. Мені, ну я ж не буду замовляти, щоб показати ось. Так, може я піду, а ви тут поспілкуєтеся? Це буде через декілька подкастів, ми з ним поспілкуємося, я йому задам скільки так, він так. грошей за свої твори. І ми тоді... Ні, насправді я не беру багато коштів за пісню. Це, ну, знаєш, таке питання, я ж на Лободі продаю. Mm. Правильно. От. Якби їх було, то, звісно, подорожує. А кому продає? А так я, в основному, продаю тим, хто тільки починає або, знаєш, вже має якийсь рівень. І все одно, так само, як і більшість реперів, те, що вкладають, і ходять в мінус, грубо кажучи, так, ще на цьому етапі. Так. От, тому в середньому, якщо там підбиш брати, так, музика, слова, це може вийти там, ну, 5 тисяч. Ну, нормально. Наприклад, так. Це дешево. Угу. Ну, тобто... Типа, ми не деремо кошти. Можна домовитися за, ну, взагалі за різні ціни. Якщо мені дуже сильно сподобається там артист, ми можемо поговорити, ну, навіть за мінімальні ціни. Тому що це буде, знаєш, як моя інвестиція в його творчість. І це класно. Ну, типу, як за респект, але чуть-чуть ще хай накине зверху. Сергій, я пропоную тобі, ти дуже гарно спілкуєшся українською, підсумуй сьогоднішній випуск. Я хочу ласка, підсумувати, можеш? Мені не подобається слово підсумувати, бо воно однокоріневе зі словом сум. Я хочу підбити підсумки. Підбай. Що сьогодні був реально прикольний подкаст, тому що ми обговорили і дізнались під час подкасту дуже багато цікавої інформації. Виявилося, що є круті артисти, яких ще ми не чули, і люди не чули, і вони почують. І що дуже багато альбомів насправді. І ось ми обрали не всі найкрутіші, можна було ще точно 20 альбомів додати до нашого списку, але нам просто бракує часу для цього. Також ще виявилося, що круті артисти, яких ми чули, виявилося, що вони навпаки хуйня. Так, є і так теж. Left Out, коли буде альбом? Ага, давай, щось. Та я і не знаю, відстаньте від мене. Ні, ну ти теж зараз багато синглів всяких кидаєш і клічки. Ми планували написати альбом в цьому році, але в нас не вийшло, не хватило багато. Слышиш? Чуєш? Ось вона сказала, відстаньте від мене, ось на цьому і закінчиш подкаст, добре? Це буде найкрутіший такий кінець, насправді. Типа бросила трубку, баба, єбана істеричка. А треба буде там, треба буде ставити, знаєш. Ну, коротше, дякую, Оливка, що прийшла до нас, це дуже позитивно. По нашій розмові, коли ми переписувалися, я щось подумав, що ти жорстко і буде тяжко, але ти виявилась дуже веселою. Там реально, просто мені вчора такий день себе настрій спортили, так. Да. Угу. Прям під руку попали, мені попали. Ти дуже позитивною дівчинкою, і мені було приємно з тобою спілкуватися. Клас, я рада, що тобі було приємно. Такий, Микола, ти пафосний, галантний, просто... Чому я говорю ні, свою все, думку все в кінці? Правильно. Я підсумовую. Ти пафосний, галантний. Я ж все-таки з дівчиною говорю, мені треба компліменти сказати якісь. Сергій. Згоди. Тут моє чоловіче начало і розкрилося. А мені не треба, розумієш? Бо я одружений чувак. Бо ти одружений, все, Сергій, все, до побачення. Ви ще залишаєтесь, я пішов. Ну добре, все, дякую, коротше, все, па-па.